Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо, що таке конвекція. Знайди та доторкнися до батареї. Знайди та доторкнися до вмикача. Натисни на вмикач, щоб увімкнути батарею. Вітаю! Ти завершив експеримент. В цьому експерименті ти дізнався більше про конвекцію, вид теплопередачі, які здійснюється шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Повітря біля батареї розширюється, його густина зменшується. Архімедова сила, що діє на даний об'єм, стає більшою за силу тяжіння, внаслідок чого нагріта речовина переміщується вгору, а холодна опускається вниз.